Будь ласка, цього року, 2022 року, у вересні, дитяча художня школа міста Миколаєва повинна відзначити свій ювілей. Але невідомо, чи будете відзначати його, чи ні, тому що 24 лютого почалася війна. Будь ласка, як ви зустріли цю війну? 24 лютого, о 9 ранку, вже мені дзвонили викладачі і казали, що це буде, йти нам на роботу чи ні. Я кажу, я вам напишу, коли начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Любаров Юрій Осипович дасть якусь команду. Я сама була у розпачі, не знала, що робити, але я ж все одно о 10 ранку ви прийшли на роботу. А як же, а як же? Дзвонили батьки, що нам робити, чи будуть заняття. Я казала, ні. І десь об 11 вже була команда, що робота в закладах відміняється. Відміняється взагалі, чи припиняється, чи переводиться на онлайн? На онлайн, переводиться на онлайн. Ми тоді видали накази всі на онлайн, а потім через неділю ми пішли на весняні канікули. Якраз напередодні війни, 22-го, у вівторок, ми підіймали прапор на площі Соборній. Свято нове. І ми, значить, від художньої школи прапор підіймали два учні. І це було так урочисто, такий був настрій гарний. І вже тоді мінували будівлі. І горисполком, міськвиконком вийшли всі люди на площу, бо будівля була замінована. Уже були такі заходи такі, які дуже неприємні. Напружені були. Да. А 23-го ми були на заході по Дню Європи. Зам мера Луков проводив його. І ми готувалися до Дня Європи. Наша участь. Нам треба було зробити ескізи нагород. Нагород для велотреку. Але так, пройшло півдня і почалася війна. Життя було напруженим, життя було насиченим, життя було радісним, яскравим. До війни, так. Да. У нас ні одного дня не було такого, щоб якийсь захід не проходив. Ніхто не вірив. Але коли вже не треба було йти на роботу, і ти не знав, куди тобі йти, і що тобі робити, і що казати, і що обіцяти кому. У розпачі, і тільки коли діти стали дзвонити і казати, що я від'їжджаю, і викладачей не бачиш, день, два, три, чотири, і це вже якось так становилося одиноко. Ну, як особа відповідальна, у мене тут фонди, пам'ятник архітектури, наша будівля, у мене тут бібліотека, у мене гіпси. Я сиджу вдома і думаю, що може прилетіти, а у мене гіпси великі, 4-метрові. Їх треба розібрати і на підлогу положити. І відташити їх від вікон. Треба було книги спакувати, що буде з документацією. От такі вопроси. Питання керівника – це особливе життя. Коли кажуть, що у центр прилетіло, я думаю, стоїть чи мій Меркурій там зверху, бо він такий високо-високо. Вже в нього німці стріляли. Це ж не перша фігура. Перша фігура, яка була встановлена, вона була розстріляна німцями. Вони так устроїли, мішень з неї зробили. І це вже по ескізу художника нашого Володимира. Володимира Пахомова відливали цю скульптуру. То мій Меркурій стрес пережив двічі. І я переживаю. Скільки учнів навчається у вашій школі на сьогоднішній день? Основний контингент закладу – 410 осіб, учнів. А також у нас є групи платних послуг для малюків. Приблизно біля 100 осіб. Тобто 500 учнів так, взагалі.
Чи зберігаєте ви викладацький склад? Чи, можливо, деякі викладачі виїхали? Так. Зараз у нас в закладі працює 15 викладачів. Сюди безпосередньо саме у школі, у Миколаєві, да. Так? Туди ж враховуються і директор, завуч, які теж викладають. Зараз за кордоном знаходяться в основному молоді викладачі, які мають маленьких дітей. Це біля 6 викладачів. Але вони постійно підтримують зв'язок, кожен ранок в чаті школи ми всі здороваємося. Доброго ранку, ми з України. І люди присилають туди фото, спілкуються, і ми бачимо, що всі живі. Це головне. Євгенія Іванівна, а як змінився взагалі викладацький план роботи? У нас є така система, як методичні відділи. Є три відділи. Відділ рисунка, відділ живопису, відділ композиції. Викладачі, які з'являються за відповідальними за ці відділи, вони створюють план роботи на навчальний рік. І за своїми темами. Вони спочатку придумують ці виставки, які ми можемо запланувати на території закладу. Але є такі місцеві заходи, культурні заходи, тобто це День міста, там, допустимо, 8 березня де може бути, День Європи. Завжди брала завжди, участь безпосередньо. Завжди, да. Так. День захисту дітей 1 червня, регата, це щорічна захід, і ми там писали завжди етюди. От. А потім була виставка на День міста. Але все у нас змішалося зараз. І з'явилося, ми не перестали виставлятися. Виставкова робота не припинилася, але виставки стали інакші, інші. Вони стали такі українські. І багато є таких виставок, які проходять зараз за кордоном, і нам благодійні якісь колективи, організації просять нас дати роботи свої. Всі роботи виконані у різних техніках. Це живопис, це витинанка, наклеювання бумаги на кольоровий картон. Це аплікація нитками. Ці роботи – це наш фонд, український такий фонд, який ми відправляємо на всі виставки. Є такі виставки, де є нагороди, дипломи, є виставки благодійні. Є такі зараз багато виставок, де аукціони, роботи продаються, а гроші ми просимо, щоб віддали на ВСУ. Це така цікава робота з соняшником. Це фломастери. Багато. Оця наша любима тема – Казак Мамай. Це такі портрети. Україночок наш. Багато цікавих попів. Це якийсь парубок. Тут зібрані роботи учнів різного віку. Є більш професійні, є наївні, самобитні такі. А ось цікава робота – аплікація соняшники. Це з журналів. З фотографій вирізають отакі куски підгоняються під якийсь потрібний колір або тон. І такі роботи, як правило, робляться з натури. Отак от ставиться натюрморт. Бачите, який український натюрморт поставлений. Це повинна була бути екзаменаційна робота. Зараз буде недалеко від міста Кельна. Зараз я не скажу вам, яке містечко невелике, таке німецьке. От позавчора ми відправили туди на благодійну виставку. Гроші підуть на ВСУ. 8 батиків – це роботи моїх учнів. І роботи з декоративного дизайну, дерев'яний дизайн. Там була скіфська тематика, там були портрети українські.
Ну, монтується виставка, тут там будуть ще роботи студентів, невеликі там гобеленчики, вишивки. От. І якщо воно так все організується добре, воно все таке натуральне, таке всі природні кольори, така українська національна гама, то десь біля 30 робіт пішло. Позавчора ми їх якраз змонтували. У нас в квітні планувалася виставка робіт викладачів до 50-річчя закладу. Але так трапилося, що вона не організувалася. І я, наприклад, свої роботи теж віддала на аукціон. Я батиком займаюся. Теж віддала, що я планувала на виставку, але я їх віддала. Бо треба щось було. Специфіка навчання вашого закладу, вона передбачає те, що учень – вчитель. Тому що неможливо інакше. Це ж картини, це ж ось такі роботи, які ми зараз бачимо. Як ви онлайн все це здійснюєте? Складно. Онлайн це складно. По-перше, роботи з натури, от натюрморти, живопис, рисунок зробити вдома дуже складно. Дитина може поставити собі вдома натюрморт, але вдома не ті простір. Нема таких великих форматів, на яких паперових, на яких ми працюємо. Нема кому з ким спілкуватися. Да. Монітор не передає ту палітру кольорів, яка є дійсно. Це складно. Але дуже зручно працювати в композиції. Бо дитина може багато ескізів вислати. Я особисто люблю працювати графікою. От у мене був третій клас, і ми дуже цікаві роботи зробили, шрифтові композиції. Там і монограми були, і українська риба у мене була тема. Руку ми малювали українським орнаментом. Це цікаво. А чи з'явились в роботах ваших учнів тематика військова? Страх. У дітей так є, існує страх. А орнамент, він такий позитивний, вони бачать рушники. У нас же тут дуже багато цікавих і глечиків, і вишиванок. І вони часто ходять на екскурсії в коледж культури, там дуже багатий фонд методичний. Вони це бачать і бажають малювати те, що вони чого вони не бояться. Орнаменти, якось так от воно таке декоративне. Взагалі я сюди приходжу вже більше 9 років. Офіційно 5 років тут навчаюся, 4 у нульовому класі, як додаткові курси. Тут ми малюємо різні натюрморти, графікою олівцями робимо різні натюрморти за допомогою красок, як гуаш, акрил, іноді маслом малюємо, аплікації та дуже багато чого всього різного. Це одна з моїх замальовок перед великими роботами, які я виставляла у бібліотеці. Я потім цю графіку, це взагалі моди, це український стиль. Після цього я все це переносила на великий розмір, більш там А1 чи А2. Це гуаш чорна та красна. Десь тут є ще ручка чорна. Чи передбачені ще якісь виставки, наприклад, саме у Миколаєві? Тому що художнику потрібно, щоб його картини, щоб його роботи бачили. Чи можуть побачити миколаївці роботи своїх маленьких миколаївців? Планувалася виставка на жовтень, 50 років натхнення. Але якщо наш начальник каже нам, що ми десь повинні виставити, ми готові. Хоч завтра виставитися. У вас є що виставляти? Є, у нас завжди є. У нас великий виставочний фонд. Ми планували зробити такі перекладні виставки в бомбосховище. Була така ідея у нас. Поки думаємо над цим. Випусковий вечір,
цього року він теж відміняється? Відміняється. 70% учнів зараз знаходяться за кордоном. Як вони отримують посвідчення про те, що вони закінчили дитячу художню школу міста Миколаєва? Вони пишуть заяву. Зараз ми всім не можемо видати свідоцтво, бо у нас немає, не бракує бланків. Але ті діти, яким дуже треба, які будуть поступати кудись, вони пишуть заяву, і ми їм видаємо свідоцтва. На сьогоднішній день ми вже видали 12 свідоцтв про закінчення закладу. Це моя випускниця, відмінниця Фоменко Мілина. Мілина, ти дуже гарний художник, ти дуже цікава людина. І я дуже рада, що у тебе такі гарні оцінки. Тебе запам'ятовує художня школа, твої батики, твою графіку, твій живопис, твій цікавий, чудовий професійний малюнок. Я думаю, що ти зв'яжеш своє життя з мистецтвом. І що в твоєму житті завжди будуть яскраві кольори, смачні. Вітаю тебе. Ти моя Люба. Держи. А це грамота за твої, ця грамота, за твої п'ятірки. За те, що ти завжди твої роботи були на великому, на хорошому професійному рівні. Дякую. Міленочка, а ця грамота за активну виставкову діяльність тобі. Вперше мене сюди привів мій дідусь і сказав, ти будеш малювати. І ось 4 роки малюю. Колись було складно, тому що багато завдань було, не тільки завдань по художній школі, а й просто по школі, або, мабуть, графіка. Чому? Дуже люблю прості олівці. Можна добре передати тон, мабуть. Для того, щоб отримати таке свідоцтво, потрібно представити свою випускову роботу, так? Як до них готувались ваші випускники? Роботи були, ми ставили оцінки на основі першого півріччя. Але з урахуванням того, що діти працювали онлайн. Якісь етюди, якісь там композиції. І враховували побажання класних керівників. На педраді ми завжди говоримо про те, що якщо дитина постійно приймає участь у виставках, і вона отримує багато нагород, дипломів, грамот, то вона вже автоматично може отримати 12 балів за композицію. Якщо на такі виставки круті, як «Об'єднаємося ж, брати мої» в Києві, виставки в Одесі у нас була шикарна виставка, у Львові «Золотий мольберт». Тобто, якщо вони мають результат, то вони вже оцінені на уровні. І скільки у вас відмінників? У прошлому році було багато. У нас є така традиція, на випускному вечорі ми своїх відмінників фотографуємо повністю, як вони є, зі своїми грамотами. Але в цьому році мало було, мало буде. Десь біля 5-7. В прошлому році було 21. Це кожен четвертий. Кожен четвертий учень був. Вони у четвертому класі так починають старанно вчитися, як прощаються зі школи, у них якесь шосте чувство з'являється. І вони починають так працювати. От приходиш на просмотр, останній просмотр, радіємо. А скільки випускників цього року? 70 осіб. Євгенія Іванівна, і не можна не торкнутися наступного набіру до школи. Чи він вже оголошений? У нас є діти, які вчилися у підготовчих групах і групах платних послуг. Тобто якийсь процентів 70 набору у нас вже є. Ми їх можемо навіть на основі спілкування зарахувати. Бо діти ходили, працювали, платили за школу, не пропускали. Вони дуже гарні, вони готові вже вчитися в першому класі. І дуже багато талановитих людей. Наша проблема в тому, щоб ми талановитих до себе приєднали. Тому що якщо дитина ходить, вона може ходити просто по інтересу, клуб по інтересів. Батьки її хочуть. Він ходить, йому тут подобається, але він може бути не такий талановитий. А буває, приходить дитина, вона така неймовірно талантлива. Я хочу сказати, що діти взагалі талановиті. Ми любимо всіх дітей. Якщо воно прийшло до нас, у нього очі розкриті, і він хоче малювати,
Хто ж йому відкаже?